За сприяння Свято-Троїцького духовного центру до Тернополя прибула одна з найцінніших святинь України – Холмська чудотворна ікона Божої Матері, розповідає Оксана Павлишин. Духовенство та парафіяни Тернопільської єпархії щиро вітали прибуття чудотворного образу спільною молитвою. Своєю увагою не оминули цю подію і представники влади. Із вітальними словами до присутніх звернувся митрофорний протоієрей Свято-Троїцького собору Анатолій Зінкевич. Плануємо, що наступної п'ятниці ця ікона прибуде з духовного центру, вона до цього часу вона перебуватиме. Зранку, буквально по нашому правилу, у нас такий монастирський устав, починаючи з 7 години, люди зможуть прокладатися ввечері до 11 години. Ось і десь наступної п'ятницю, десь обідню перерву, попередньо проінформуємо, вона прибуде на площу, де ми беремо, запросимо туди і православ. Славних автокефальних церкви, греко-католиків і владу всіх інших, щоб Пресвята Богородиця, попросимо, щоб Пресвята Богородиця захистила наше місто від всяких негаразд, не тільки місто, а й нашу область. Тому освятимо тут ікони, іконки інші, від цієї ікони приложимо, щоб могли молитися, вся область, щоб могла молитися за те, щоб біда, яка сьогодні спіткала наш східний край, щоб вона минувала нашу область, наш край. Таким молимося. Є в мене такі думки, що після цього, після 23-го, можливо, по дню зможемо дати там і катедру, і цей, інші храми, але обмежено тому, що вона в обмеженому часі. Просто якщо буде для того всі такі можливості, то ще 2-3 храми по дню не зможе. Але після 23-го числа. З трепетом серця прийшли зустріти її. Бачите, скільки нас багато. І ми дуже вдячні, що наш отець Анатолій зумів то організувати, зумів нас з'єднати докупки і сьогодні привезти нам таку святиню. По маршруту руху хресного ходу святиню радо вітали тернополяни. За переказами, Холмську чудотворну ікону Божої Матері написав святий апостол і євангеліст Лука. За однією з легенд, до Києва її привезла візантійська князівна Анна. А в 1001 році князь Володимир Великий передав ікону до Пречистинського собору в Холмі. Холмська чудотворна ікона в наші дні зберігається у Луцьку, в музеї Волинської ікони. Тож хай Пречиста Богородиця, яку так любить і шанує український народ, благословить нас на добрі діла для нашого краю та для спасіння кожного християнина.